Я відношусь до того, що, як в всіх країнах світу, земля повинна бути товаром. Але для цього потрібно створити ринок землі зараз. Для цього потрібно, щоб купівельна спроможність самих українців була така, що вони можуть придбати землю або продати її по риночній світовій ціні. А для цього треба підтримка держави. По-перше, земля повинна продаватися українцям, вона повинна залишатися власністю українців. Далі потрібно створити земельний банк, де держава, якщо потрібно, може викупити у родини по ринковим світовим цінам цю землю в цей банк. Якщо якась родина захоче займатися діяльністю, вона повинна мати довгі на 20-25 років кредити під маленькі відсотки, як це в цьому світі, і дати відсоток, щоб з цього ж земельного банку родина могла взяти землю і займатися своїм фермерським господарством. Ці речі повинні бути під особливою опікою держави. І борони нам Боже розпродати нашу землю іноземцям, які скоро не залишать для нас, де нам жити.